студії Мар'яна Басалега. Вітаю. Нотатник мобілізованого книгу під такою назвою презентуватимуть сьогодні о 18-й годині в книгарні «Є», що на вулиці Незалежності в Івано-Франківську. Докладніше про це представник книгарні Богдан Кирста. Книгарня «Є» запрошує усіх бажаючих відвідати презентацію книги Назара Розлуцького «Нотатник мобілізованого». Як зазначає сам автор, ця книга не дає якихось критичних оцінок діям керівництва. Вона не є чітким описом бійця в стані війни. Це є натомість ретроспективний погляд одного з тисяч мобілізованих. І, власне, сама книга більше описує побут бійців, розповідає про їхню взаємодію з командуванням, з місцевим населенням, про котів та про собак, тобто про життя одного з тих, кого було мобілізовано. Виставку живопису Насті Грималівської «Барвиста мелодія серця» презентують сьогодні о 16-й годині в фортечній галереї «Бастіон». Докладніше про виставку розповість мистецтвознавець Ірина Матоліч. 26 червня до 8 липня цього року у фортечній галереї «Бастіон» експонуватиметься виставка живопису молодої художниці Анастасії Грималівської. Її презентована виставка у «Бастіоні» під назвою «Барвиста мелодія серця» буде першою персональною виставкою у творчому житті молодої художниці. На виставці буде представлено понад 15 робіт Анастасії, які виконані у різних жанрах – пейзажі, натюрморти, різноманітні сюжетні композиції. Відкриття о 4-й годині з 26 червня до 8 липня. Частина Івано-Франківська може залишитись без води через те, що на ділянці, де під землею розташовані електричні кабелі насосної станції, висипали будівельний брухт. Чим ще це загрожує місту та кому належить земля, дізнавалася Лідія Середюк. Це ділянка на території села Чернігів Тисменницького району. Близько 2 тижнів тому сюди почали звозити будівельне сміття. На глибині півметра знаходяться 3 силові кабелі, які забезпечують електроенергію насосну станцію Надвірнянського водозабору. Якщо їх порушити, без води може залишитися пів Івано-Франківська. Два кабелі розташовані десь приблизно 8-10 метрів від урізу дороги, а один кабель проходить трошки далі. Це якраз оця вся територія Казані, та вона вся засипана даним мусором. Якщо дані кабеля вийдуть з ладу, це може призвести до того, що зупиниться водопостачання міста в 100% відношенні. У нас є 2 річки для водопостачання, є Солотинська, Надвірненська, але однієї річки для повного забезпечення міста нам не вистачить. Ми звернулися за коментарем до сільського голови Чернігіва, проте його на робочому місці не було. Начальниця Тисменницького відділення Головного управління Держгеокадастру в Івано-Франківській області розповіла, що ця земельна ділянка не входить у межі населеного пункту, а належить до Тисменницького району. Вона призначена для ведення сільського господарства. Власником земельної ділянки, згідно відомостей, є Олекса Наталя Орестівна. Ця земельна ділянка була передана їй у власність відповідно до розпорядження районної державної адміністрації у 2012 році. Це дозволяється для ведення особисто селянського господарства. Юрист Лілія Тимофєєва каже, що власниця ділянки допустила 2 помилки. Перше, це є недоцільне використання земельної ділянки, так як в даному випадку земельна ділянка призначена для сільськогосподарських потреб, вона не може використовуватись для будівництва. Також це є порушення законодавства саме в сфері охорони навколишнього середовища. Власницю земельної ділянки Наталію Олексин нам знайти не вдалося. За нецільове використання землі передбачено штраф у розмірі від 170 до 340 гривень. Лідія Середюк, Андрій Шостакевич, ЮА Карпати.
Калушанин Олександр Гонський потрапив до складу збірної України з легкої атлетики, яка з 5 по 8 липня братиме участь в юнацькому чемпіонаті Європи в Угорщині. 17-річний прикарпатський атлет, вихованець Калузької дитячо-юнацької спортивної школи, змагатиметься у дисципліні «Біг на 1500 метрів». В Угорщині українську команду представлять 49 атлетів. До слова, на чемпіонаті України серед юнаків, який прийшов у Луцьку, Олександр Гонський у фінальному забігу більше ніж на секунду випередив найближчих суперників та здобув золоті нагороди. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басилига. Наступний випуск новин дивіться вже у 13:30.